Віталій Бережний працює в інспекції з питань паркування, але зараз змінив робоче екіпірування на спортивну форму і взув бутси капітана футбольної команди. Каже, хоч і захоплюється футболом з дитинства, переймається. Суперник незнайомий, тож будуть імпровізувати. Тому що ми не знаємо, як хто грає, і це все в процесі гри буде стиль гри перестраюватися. Тренуємося раз в неділю, збираємося з ребятами. Тактика, кожна індивідуальність. Тому є защитники, є нападаючі, є вратарі. Підтримати Віталія прийшла дружина й діти. Жінка розповідає, її чоловік – людина стримана. Та коли ганяє м'яча, починають палати очі. Тож діти із задоволенням спостерігають за грою тата у футбол. Смотрить, боліє, підтримує. Да? Ти підтримуєш папу? У першому півфіналі на полі зійшлися команди метрополітену та електротранспорту, а в другому – водоканалу та інспекції благоустрою та паркування. Напружена гра, падіння, три голи і ось команда переможець крикує з поля. Владислав Павленко, гравець команди водоканалу, каже, гра у футбол зближує та згуртовує. Тому переконаний, виграли вони заслужено. Гра пройшла взагалі замечательно, результатом довольний. Да, було пару неприятних моментів, ну нічого. Це гра, так навіть більше азарту, більше інтересу. В цілому все замечательно. Не всі були согласні з деякими рішеннями судді. Ну, суддя з його мнением не спорять. Чоловік кваліфіцірований. Фінал – напружений момент. На полі команда метробудівників у зеленій формі та водоканалу у блакитній. За 20 хвилин, закотивши у ворота суперників три м'ячі, переможець турніру отримує свою нагороду. Арбітер турніру з міні-футболу розповідає, всі команди грали від душі. Найголовніше – не було суперечок, бійок, та й глядачі залишилися задоволеними. Ну, сьогоднішній футбол дуже подобався, тому що всі команди грали від душі. Сьогодні були ну, такі емоції, яркі. І всі, хто присутствував не тільки на полі, а хто був навіть за полем, дуже боліли, переживали. І всі відмічали, що такого футболу навіть не зустрічеш на рівні професіональних команд. Такий футбольний турнір пройшов у Дніпрі вперше. У міськраді кажуть, ідея з'явилася після того, як дізналися, що комунальні підприємства мають свої футбольні команди. Дехто з них брав участь у змаганнях профспілок, а хтось збирається по четвергах після роботи і насолоджується улюбленою грою. Це чудовий захід, який показує, що комунальники – це люди, які мають хобі, які мають спортивні хобі, які займаються футболом, які ведуть здоровий образ життя. Перше місце виборола команда метрополітену, друге – збірна водоканалу. А третє та четверте місця відповідно розділили команди інспекції, благоустрою та паркування та електротранспорту. Всі учасники турніру отримали кубки та футбольні м'ячі. Кристина Малікова, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».